у вашому димі легень не знайдено. Фотовиставку з такою назвою влаштували у центрі Дніпра до Всесвітнього дня боротьби проти раку. Активісти наголошують, більше 20% смертей від онкології викликає саме куріння. На світлинах зображені наслідки впливу тютюнопаління на організм людини. Куріння впливає не лише на самих курців, а так само, як у вигляді пасивного куріння, впливає на родичів, знайомих і так далі. І, власне, як ми можемо побачити на статистичній інформації, яка є у нас на стендах, куріння викликає близько 16 видів раку, і якщо навіть якийсь з них можна пережити, то це не означає, що ви не будете все життя жити з цим раком. Окрім того, учасники і учасниці акції поширювали листівки з інформацією щодо законопроекту про охорону здоров'я населення від шкоди тютюну. Він передбачає заборону продажу тютюнових виробів особам до 21 року, обмеження викладки і реклами тютюну в магазинах, а також можливість визначати громадські місця, що мають бути вільні від паління. Молодь, навіть діти будуть захочуватись тому, щоб палити, оскільки це все яскрава викладка, яскраво підсвічено. Багато торгових представників навіть не платять за це. Ми маємо надію, що вся Верховна Рада підтримає і, власне, вже комітет щодо охорони здоров'я в Верховній Раді підтримує цей законопроект. Скажіть, а ви палите? Ні. Слава Богу, никогда не курила и не собираюсь. К сожалению, та реклама, которая на сигаретах, она курильщиков не останавливает. Это шкідливо для здоровья. Не было бы это шкідливо, я бы, мабуть, и палив, а так. А зачем оно уже после 70? Здоровье зачем? Все, спасибо, ребята. В школе. Курила в молодости. Сейчас нет. Мы же в молодости не так курили, как вы. Мы прятались, чтобы никто не видел. Там 5 сигарет в день, самое большее. Це було позор, це було стидно, особливо, якщо дівчатки або жінки курили. А зараз я дивлюся, дівчатки чуть ли не з 15 років курять. Зараз у мене наслідки це куріння. І глаукома на очах, і давлення, і все. Мені хочеться розказати, але я розумію, що ніхто мене не буде слухати, тому не підходжу. Цікавилися акцією, так? Ну так, я ось сину показую, що буде, якщо паління. Не можна палити, що це шкідливо. Пояснюю йому ще з раннього віку, щоб він розумів. Правильна акція, не можна палити. Не можна так відносити до свого здоров'я. Я вважаю, треба себе берегти. І це найменше, що ми можемо зробити. Кинути палити і пити. Акцію проводять також в інших містах України в рамках інформаційної кампанії «Молодь України вільна від куріння». Георгій Марко, Валерія Краснова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.